15 дітей з половини районів області було взято цього року на диспансерний облік із захворюванням на туберкульоз. За словами медиків, на це вплинула недостатня імунопрофілактика. Ситуація поглибиться відсутністю вакцини БЦЖ за рахунок поставок з Міністерства охорони здоров'я України. Вакцина була російська, сьогодні вона не поставляється на терени України. І за 9 місяців цього року було вакциновано лише 29% новонароджених та ревакциновано 0,3% дітей повторно, віком до 7 років. Утім, каже Яків Цуглевич, вакцинація уже не за горами. Міністерство охорони здоров'я вже провело процедуру закупівлі. Проте знадобиться трохи часу, аби вакцини дійшли до області. Ми подали достатньо кількості для першої і другої ревакцинації обов'язково. Ми закупили до 7 років і далі дітей 7-14 років. Ми зробимо обов'язково, але цей період буде, я думаю, що до Нового року ми встигнемо, а буквально з січня місяця пройдемо процедуру. Не найкраща ситуація в області і щодо проведення у дітей туберкуліну діагностики, так званої проби МАНТУ. Це тому, що далеко не всі райони, за бюджетні кошти яких має закуплятися туберкулін, відповідально поставилися до завдання. Тільки 30% в середньому області проведено туберкулінну діагностику, а це в майбутньому може випустити, що ріст туберкульозу. Тому, щоб керівники райадміністрації закупили, голови рад, дали вказівку закупити саме туберкулін, бо самої дешевої діагностики нема на сьогодні. Світлана Золотай, Іван Мовчан для інформаційного випуску.